Блакитним світлом засяяв океан біля берегів каліфорнійського міста Сан-Дієго. Дивовижне явище виникло завдяки фітопланктону, який світиться у темряві. Тисячі туристів з'їжджаються до узбережжя, щоб сфотографувати неонові хвилі. Блакитні блискітки в океані виникають непередбачувано раз на кілька років, коли планктон дуже активно розмножується. Востаннє біля берегів Сан-Дієго це відбувалося 5 років тому.